Подільська музика на Подолі. Зараз, перед тим, як ми заспіваємо неберучих Стуса чи Симоненко, заспіваємо нашого товариша Анатолія Секретарєва пісня «Електричка» для вас, для всіх, хто перехожий, для тих, хто прийшов послухати, для тих, хто знімає онлайн, дрожащими руками, вибачайте за москальського вірку. Для вас всіх пісня Анатолія Секретарєв «Електричка». До речі, тут з нами в цій коробочці Андрій Войтюк на барабанах і Володимир Вичишин на басу. От тому ми так красиво звучимо. І Сергій Тигнерідно. На звуці і Даня Тигнерідно. Дивлюсь у вікно на осінні пейзажі сумні. Ця воля, цей простір, вони не потрібні нікому. Хоч може це просто від втоми здається мені. Сусіда мій пляшку дістав, він розказує смаком, як він воював з москалем за свободу Чечні. Він майже все бреше, але наливай гайдамаку. Ти хоч і далекий, а все ж таки родиш мені. Поміж містом і селом, руди вечір за вікном. І тому тут в вагоні лиця у людей червоні. Від тюрми до тюрми ще по рейках дві юрби. І нікому не вдається вийти там, де заманеться вийти там. Красуне моя, наша зустріч, як постріл у дорозі. Якби не вагон, не оці паралельні шляхи. Ми б вийшли з тобою і впали у ті верболозі. А зверху Господь відпускав би всі наші гріхи. Поміж містом і селом, руди вечір за вікном. І тому тут вагон, лиця у людей червоно. Від тюрми до тюрми, чек по рейках дві юрби. І нікому не вдається вийти там, де заманеться вийти там. Нас губить не кривда, не зрада, а болісна звичка. Покірно робити все те, що обридло вже вкрай. Від дому додому бездомних везе електричка. Від пекла до пекла летить проминаючий рай. Поміж містом і селом, руди вечір за вікном. І тому тут вагоні, лиця у людей червоні. Від тюрми до тюрми, чек по рейках дві юрби. І нікому не вдається вийти там, де заманеться вийти там.
Thank you.